Сьогодні у програмі «Будьмо здорові» ми розкажемо вам про кардіологічне відділення Черкаської обласної лікарні, як живуть і працюють лікарі та пацієнти цього відділення. А ще порекомендуємо прості і дієві рецепти до часу. Черкаська обласна лікарня – потужний багатопрофільний лікувальний заклад третинного рівня медичної допомоги. І кардіологічне відділення тут особливо необхідно, адже хворі поступають із супутніми патологіями. Обласна лікарня, багатопрофільна лікарня, має багато відділень хірургічного, терапевтичного профілю. Сюди доставляються хворі з усіх куточків нашої області з тяжкою соматичною патологією. І без кардіологів, фактично без кардіологічного відділення, вона не може функціонувати. Чим ми займаємося? Це насамперед кардіологічна патологія, це хворі з ішемічною хворобою серця, гіпертонічною хворобою, з тромбоемболією легеневої артерії, з порушеннями ритму, провідності. І все це на фоні тяжкої соматичної патології. Влітку кардіологічне відділення Черкаської обласної лікарні відзначить перший ювілей – 5 років. Наталя Анатоліївна згадує, як усе починалося. У зв'язку з тим, що в 2009 році всі відділення кардіологічного центру, які базувалися на території обласної лікарні, переїхали в окрему будівлю і стали окремим структурним підрозділом, і виникла така необхідність організувати кардіологічне відділення. Обстеження та лікування хворих проводиться згідно протоколів надання медичної допомоги за спеціальністю кардіологія. З діагностичною метою, окрім загальноклінічних, біохімічних, функціональних методів обстеження, широко використовуються методи інтервенційної радіології. Кардіологічний хворий поступив у кардіологію з жалобами, характерними для стенокардії. Практично була підозра на початок інфаркту. Зробили коронарографію, побачили ураження судин. Тобто там практично як ниточка кровоток був. Ну і поставили два стенти. Кровоток повністю встановлений адекватно. Вже немає угрози інфаркту. Хворий повертається до своєї праці. Мені важлива дуже робота. Хворий скаржився на болі, які виникали при нагрузці, тобто під час ходьби. Виникали пекучі білі за грудиною з радіацією в ліву руку. Він досить молодий, 50 років, але мав такі фактори ризику, як куріння. Він досить багато палив. Кардіологи обласної лікарні у співпраці з радіологами для лікування порушень серцевого ритму проводять імплантацію електрокардіостимуляторів, кава-фільтрів для профілактики тромбоемболії легеневої артерії, коронарокардіографію, дилатацію і стентування коронарних судин. Ну, ми допрацюємо взаємоповагою. Наталія Анатоліївна підібрала хороший колектив, молодий колектив, перспективний. А кардіологи, їм що, маленька допомога потрібна. Деякі там оснащення, от ми там говорили про апаратуру, яка недорого, геть недорого коштує, от, але вона б дуже допомогла от їм. Крім того, ми співробітничаємо з відділенням інтервенційної радіології по тромбоемболіям легеневої артерії. У цьому відділенні проводиться ангіопульмонографія, діагностична маніпуляція. Крім ангіопульмонографії, для діагностики тромбоемболії легеневої артерії, завдячуючи тому, що в обласній лікарні є комп'ютерний томограф, закуплений 2 роки тому, ми можемо проводити діагностику і на комп'ютерному томографі. Тоді, коли йде верифікація між діагнозом, між тромбоемболією легеневою артерією, захворюваннями легень, це онкопатологія. Тому ми в тих випадках ми використовуємо комп'ютерну томографію. У кардіологічному відділенні обласної лікарні працюють 10 лікарів. Аби тримати високу кваліфікацію, усі ротуються. Тобто по черзі працюють у відділенні, в реанімації, в поліклініці з різними пацієнтами. До 60 буває пацієнтів на день приймаємо в кабінеті з патологією серця, да, тобто це і стенокардія стабільна, нестабільна, гіпертонічна хвороба, кризи і стабільний перебіг, хворі з серцевою недостатністю,
хворі з клапанною патологією, з порушеннями ритму, ну, тобто різнопланові хворі, плюс ми консультуємо хворих з супутньою патологією, які госпіталізуються в суміжні відділення, це і ендокринологія, і вся весь хірургічний профіль проходить через наш кабінет. Тетяна Іванівна Крутінь закінчила Київський медичний інститут. Кардіологом працює 20 років. Починала у інфарктному відділенні 3-ї міської лікарні Черкас, потім перейшла у щойно відкрите тоді кардіологічне відділення обласної лікарні. Подобався, можливо, і інший напрям в терапії, але так сталося, що проходили інтернатуру в інфарктному відділенні Маргарити Андріївни Гончаренко. І от на сьогоднішній день іншого профілю не уявляємо просто. Ну, ми любимо, працюємо. Не розочарувалися. Можливо, в якихось там організаційних моментах і в, ну, як і всі ми, да? Все наше суспільство, але в професії ні, не розочарувалися. Сина віддали теж в медицину, закінчив уже медуніверситет, проходить інтернатуру. Більше 20 років стажу і у завідувачки відділення Наталії Однороманенко. Теплотою згадує вона тепер початок свого шляху і перших вчителів з кардіології. Мені дуже подобається ця спеціальність. Так сталося, що я зразу після університету не попала в кардіологію. Я працювала в першій міській лікарні, в приймальному спочатку відділенні, а потім звільнилося місце в інфарктному відділенні. Лікар поїхала на заробітки в той час в Лівію. І мене запросили туди працювати в інфарктне відділення. Першим вчителем у мене була Гончаренко Маргарита Андріївна, яка вчила і наших лікарів, і Крутінь Тетяну Іванівну, Данько Тетяну Борисівну, і молоде покоління вже Вадим Миколайович прийшов до нас із третьої лікарні. Це дійсно справжній кардіолог і наш учитель. Потім працювала у Світлани Васильівни Журби, вона другий мій вчитель, вона багато мене чому навчила і кардіологію, і організаторським своїм здібностям. Я дуже вдячна і те, що вона зробила в Черкаській області по відношенню до кардіології, це великий крок для всіх кардіологічних хворих. Я дуже завдячу, багато чому навчилася у Світлани Васильівни. Тепер уже поруч із Наталою Анатоліївною набувають досвіду молоді лікарі. В багатопрофільній лікарні багато складних випадків діагностики та лікування. Ви працювали в третій лікарні, тепер тут, в обласній. Яка різниця між відділеннями, між пацієнтами і між вашою роботою? Ну, тут більше діагностично і можна зразу проводити маніпуляції. Плюс коронарографії в третій такого не було, можливості такого виконувати. А насчет пацієнтів, там більше ургентна допомога, людей більше транспортують. Ну, по швидкій допомозі в ургентних станах невідкладну допомогу надавати. А тут планово? Тут планово, ну тут також у нас бувають і гострі случаї. Так само привозить швидка, і інфаркти, і тромбоемболії. Серце, воно єдине, воно відчуває, воно й хворіє. І кардіологія саме цікава спеціальність в усіх терапевтичних та всьому терапевтичному профілі, але вона саме важка з усіх терапевтичних, оскільки тут повинні бути фахові знання, це перше, високий професіоналізм і швидка реакція, оскільки все йде на хвилини, на секунди. Якщо ти не прийняв швидке рішення, ти втратиш життя людини. Тому треба вчитися, постійно їздити на конференції, багато читати. Більше 8 тисяч пацієнтів за рік у поліклініці, плюс лікування у відділенні, 8 тисяч консультацій за рік пацієнтів з інших відділень, виїзди у райони області за викликами санавіації в невідкладних випадках – це немалий обсяг роботи для кардіологів обласної лікарні. Наші кардіологи разом із лікарями відділення інтервенційної радіології виїздять по санавіації при підозрі на тромбоемболію легеневої артерії. Якщо лікар району, міста, наших закладів, як і міста, так і районів, запідозрив тромбоемболію легеневої артерії, вони роблять виклик по санавіації, і ми разом виїжджаємо. Дивимося, який стан пацієнта, якщо він транспортабельний,
В більшості випадків ми забираємо до себе, діагностуємо тут, проводимо ангіопульмонографію або комп'ютерну томографію, робимо ультразвукове дослідження серця, ультразвукове дослідження вен нижніх кінцівок, оскільки не в районах такої можливості немає кожне відділення і взагалі лікарні. Тому завдячують тому, що обласна лікарня – це заклад третього рівня надання медичної допомоги. Діагностуємо і потім приймаємо вже рішення про подальшу тактику ведення пацієнта, лікування його. Тромболізис там проводить, чи антикоагулянтну терапію. До речі, тромболітичні препарати, такі як актилізи, вартість на сьогоднішній день по бюджету воно закуплено, дякуючи, що в бюджеті є закупки на цей препарат. Один флакон коштує 10 400 гривень, а на лікування тромбоемболії потрібно два таких флакона. Тому досить займатися профілактикою, вихідом. Профілактикою, так. Кардіологічне відділення обласної лікарні співпрацює з усіма провідними кардіологічними установами України – клініками, інститутом Амосова, центром серця. Двічі приїздив Борис Михайлович Тодуров разом з своїми колегами, завідуючим кардіохірургічним відділенням Віктором Олександровичем Шевченко, Наталією Вікторовною Поніч, які проводили огляд хворих зі своїм ультразвуковим апаратом серця, давали рекомендації і для хворих з клапанною патологією, а також з ішемічною хворобою серця. Пацієнти оперуються після проведеної коронарографії на території нашої лікарні, потім оперуються як в інституті Амосова, так і в центрі серця, в кардіологічному центрі, в інституті Шалімова. Є один пацієнт, який оперувався і ще в Києві є такий науковий центр при управлінні президента. Там донецькі колеги переїхали і створили своє відділення, і там оперуються. Mm-hmm. Тобто зараз люди самі вибирають, куди, де вони знаходять шляхи, до кого хочуть оперуватись. Ну, вам треба бути на рівні. Нам треба на рівні співпрацювати з усіма і знати всіх кардіохірургів, їхній, будемо так казати, і рівень можливості, щоб розповісти пацієнту, коли він задає питання. Тому ми і читаємо і в літературі, їздимо на конференції, спілкуємося, задаємо питання, вони нас консультують, допомагають. Кардіологічному відділенню вдалося підібрати хороший колектив. Спокійна і комфортна обстановка, доброзичливий мікроклімат відчувають і пацієнти. Аритмія в мене. Результати, ви знаєте, два дні капельниці поставили, стало трошки легше вже. А що ви ще й сама робите для того, щоб підтримувати себе? Бо лікарі то, знаєте, як швидка допомога, підтягнув, а далі ж? Да. Не знаю. Я зараз, ви знаєте, після операції, то, що врач призначив, то тим і лічуся поки. У мене порок тройний, я ж лягла на провірку і на підлічитися. І ще ж мені хвороба серця. Зараз у вас курс лікування, крапельниці? Так, таблетки, крапельниці. Ви тут вперше чи вже бували в цьому відділенні взагалі? Ми в Зеленогорівці лягали, тут мене направили просто сюди, в Зеленогорівський район. Який живе день тут? Зараз п'ятий день вже тут. Відчуваєте якесь полегшення? Звісно. Ось дається рішення, хороше нічого не дається. Закапується. Дуже внімательні докторі, сестри, всі і менші сестри. В общем, колектив дуже хороший, дуже до людей відносяться хорошо. Ми довольні усім. Все роблять для нас, щоб ми подужчали. І спасибо їм велике. За їхній нелегкий труд. Кардіологи обласної лікарні працюють за європейськими стандартами, зберігаючи здоров'я і життя людей. Але багато залежить і від самих пацієнтів, наголошують лікарі. Здоров'я, перше, кожної людини залежить від неї самої. Від того, як вона харчується, від того, як вона займається спортом, дає якісь собі нагрузки фізичні. Скільки вона вживає води, як вона відноситься до стресових ситуацій. Тобто конкретно у пацієнта призначаю лікування і ті рекомендації, які даю конкретно даному пацієнту. Відносно харчування, то в нас є своя дієта номер 10 для кардіологічних хворих і вживання менше солі, побільше овочів, фруктів, риби, там
нежирні сорта м'яса, побільше ходити на протязі доби, декілька кілометрів проходити. Ті люди, які перенесли інфаркт, вони взагалі повинні постійно займатися ходьбою і десь до 40 хвилин в день мати фізичне навантаження. Плавання дуже рекомендується хворим із серцевою патологією, але також помірно із тими нагрузками, які конкретному пацієнту можна призначити. Робота лікаря – це не тільки школа професійного досвіду, але і життєвого. Їм доводиться бути свідками багатьох повчальних історій. Буквально от вчора дзвонила дружина одного пацієнта, чому так запам'ятався. Дуже молода людина, 44 роки, і так сталося, у нього онкопатологія була кишківника, лікувався він в онкодиспансері, і та патологія, з якою ми зараз працюємо, з 2013 року, тромбоемболія легеневої артерії. Після оперативного втручання буквально на третю добу сталася масивна тромбоемболія легеневої артерії. Діагностована була і ангіопульмонографію зробили, і було питання вирішення, яка подальша тактика, оскільки оперативне втручання недавно проведено, проводити тромболізі з досить високий ризик кровотечі. Ми ввели антикоагулянтами, підтримували морально, оскільки молоді люди, особливо чоловіки, після онкопатології, а тут ще інша наклалась достатньо така складне захворювання, вони впадають в депресію. І фактично дружина, от вона мене вразила тим, що ну, дійсно, яка боролась за його життя і підтримувала морально його, як могла. Тобто він вже впав і духом, і боротись за життя ніякого сенсу не мав, а от вона, ми повинні перебороти. І дійсно вона підтримувала його весь час. Пройшло вже більше року, пролікувався, він виписали, спочатку там досить низький був рівень гемоглобіну, і слабий він досить був. Пройшов місяць-два, вони періодично перезванювали, приїздили, і досить добре він виглядав, і дух піднявся. От і позавчора вона буквально телефонувала, я вже, чесно кажучи, втратила надію, що він і живий, оскільки там достатньо важка була патологія онко із метастазами, і з усім. Але вона каже, ми живі, і все у нас добре, тому... Іноді пораділи, оскільки так, як дружина турбувалася за свого чоловіка, воно, в принципі, дуже часто ми бачимо, що жінки – це дійсно героїні. Вони за свого чоловіка вболівають дуже сильно. Ну, в цьому випадку це була дійсно героїня. Почався лютий з перепадами тиску і температур. Тож для людей, які страждають серцево-судинними захворюваннями, рекомендації лікаря. Раджу насамперед слідкувати за своїм артеріальним тиском, і коли передають от зміни погодних умов, можливо, все-таки пацієнти, які знають про свої проблеми, дозу гіпотензивного препарату треба або збільшити, або не забути взагалі прийняти те, що призначив лікар-кардіолог. По-перше, вживати рідини. Ну, не хворим із серцевою недостатністю, а дійсно десь до 2-2,5 літрів все-таки води треба вживати, щоб тромбозів і вся ця патологія не повторилася, ну, не з'явилася. Потрібно обов'язково побільше вживати цитрусових, ну, а оскільки ми живемо на Україні, цибуля і чесник, особливо зараз епідемія йде грипу, квашена капуста, нічого ніколи не заміняли цю всю профілактику грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій, а у хворих з кардіологічною патологією взагалі от грип і вірусні інфекції протікають набагато важче, вони переносяться набагато важче, тому раджу дійсно вживати побільше цитрусових, цибулі, чеснику, капусти. І позитивно дивитись на життя. Ми продовжуємо програму «Будьмо здорові» і хочемо порекомендувати вам від нашої програми прості, але дуже дієві рецепти для здоров'я. Кажуть, що прості речі рятують життя. І сьогодні ми пропонуємо вам не бігти далеко, не шукати заморських ліків в аптеці, а скористуватися тим, що нам дає наша українська природа. Це цибуля і вода. Ось вони, наші друзі, біля мене в студії.
Насамперед, хочеться вам трішечки сказати про цибулю. Батьківщиною цибулі вважається Середня Азія. Ще з часів Гіппократа цибуля була незамінним засобом і використовувалася в медичних цілях. В Римі вважалося, що корисні властивості цибулі рібчастої приносять солдатам мужність і силу. І тому цибуля була невід'ємною частиною військового раціону. Майже 6 тисяч років тому єгиптяни вирощували цибулю у великих кількостях і на великих площах в родючих долинах Нілу. Вживали цю рослину дуже багато, не боячись специфічного запаху. Всі визнавали незліченні чесноти цибулі. Вона нагадувала їм жовтогарячий місяць, який вважали символом безсмертя. І тому ця рослина була там священною. До речі, якщо єгиптянин хотів перед кимось довести свою правоту, то він просто клав перед собою кубку цибулі і присягався на ній. Можна припустити, що трипільці, оскільки існувала надійна дорога до Єгипту, привезли цю культуру і в Україну. Бо наші предки зразу зметикували, що це цінна штука не тільки як харчування, а й як ліки. Вона є одним із незамінних засобів народної медицини. В стародавності лікарі вважали цю рослину панацеєю від усіх хвороб. Хімічний склад цибулі дуже багатий. Її сік містить комплекс цукрів, ефірні масла, ферменти, глікозиди, флавоноїди, фітонциди. Саме завдяки останнім ми плачемо під час чищення і нарізання цибулі. Фітонциди цибулі знищують мікроби, стрептококи, дизентерійну, дифтерійну, туберкульозну палички. Окрім того, в цибулі міститься протеїн, сахароза, мальтоза, фруктоза, полісахариди, білки, жири. Вона багата на вітаміни С, А, Д, В1, В2, В6, Е, ПП. Містить кальцій, натрій, магній, фосфор, залізо, йод, органічні кислоти. Із цибулі рібчастої готують спиртову витяжку для стимуляції серцевої діяльності, покращення секреторної діяльності залоз внутрішньої системи і травної системи. Цибуля заспокійливо діє на нервову систему. А в польових умовах цибуля незамінна, як цілющий засіб, завдяки своїм знеболюючим властивостям. Медицина застосовує препарати рібчастої цибулі при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, для підвищення апетиту, для лікування гіпертонічної хвороби, атеросклерозу, при гінекологічних захворюваннях. Ця цілюща рослина знищує згубну дію радіації на людський організм, стимулює виділення соків для травлення, очищує кров, знижує артеріальний тиск і навіть здатна запобігти другому інфаркту. Тож не треба ковтати пігулки і антибіотики. Щоб бути здоровим, достатньо звернутися до перевіреного тисячоліттями досвіду наших прабабусь. Важливо пам'ятати, що найбільшу користь приносить вживання цибулі у свіжому вигляді. Тому потрібно додавати її до овочевих салатів або посипати м'ясні і рибні страви. До речі, вченими доведено, що цибуля знижує ступінь ризику захворюваності передміхурової залози, а також онкологічні захворювання. Все просто і дешево. І зараз ми хочемо вам порекомендувати дуже простий, але дієвий засіб, як вберегтися від грипу, застуди і від багатьох вище перелічених хвороб. Ми рекомендуємо їсти цибулю просто так, без нічого. Для цього звичайну цибулину, або жовту, або білу. Беремо цибулю, як то кажуть, середньої клятості. Ось яка, якщо вона жовта, то вона повинна бути не дуже клята, а середньої клятості. Ми її повинні розрізати на 4 або на 8 частин, в залежності від того, кому як зручно. Розрізати, посолити і полити олією. Олія для того, щоб не було подразнення шлунка. І ось саме в такому вигляді, по шматочках, просто по-українськи цю цибулю з'їсти. З'їли шматочок, подихали, щоб фітонциди потрапили нам у ніс, у горло. Ми будемо плакати, буде текти з носа, з очей, але то нічого. Головне – це ефект. І ще важливо, після того, як ми цю цибулину з'їли, хоча б з півгодини нічим більше не заїдати і не запивати. Якщо ви не йдете на роботу, то з'їдайте одну цибулину зранку, а одну увечері на ніч. Якщо ж ви працюєте, то хоча б на ніч. Користуйтеся таким простим, дієвим народним рецептом. І ви побачите вже за тиждень ефект. Якщо у вас був пародонтоз, його не стане. Якщо у вас були проблеми зі шлунком, вони поменшають. Серцево-судинні проблеми також відійдуть в сторону. А головне, ви бережете своє здоров'я. І ще один дуже простий рецепт від нашої програми. Це вода.
Якби ми з дитинства дотримувалися правильного питного режиму, багато проблем зі здоров'ям не турбували б нас. Цінність питної води усвідомлюємо ми всі, але важливо не тільки випивати достатню кількість рідини. Велике значення має час, коли саме пити. Приміром, зразу після пробудження, випивши 1-2 склянки максимально гарячої води, ми допоможемо внутрішнім органам почати роботу. Активні обмінні процеси неможливі без води, тому з самого ранку треба зволожити тіло. Щоб поліпшити травлення, випивайте склянку води за півгодини до їжі. Якщо ви збираєтеся приймати ванну, обов'язково випийте склянку води перед процедурою. Це знизить артеріальний тиск, що особливо корисно людям, схильним до гіпертонії. Склянка ж води, випита увечері, запобігає проблемам із серцем та вбереже від інсульту. Випивши води на ніч, ви врятуєте себе ще від однієї прикрої неприємності – нічних судом. Адже вчені з'ясували, що причиною м'язових судом є зневоднення. Особливо важливо пити воду на ніч людям похилого віку. Це допоможе серцю краще впоратися з навантаженням і є профілактикою нічних аритмій. Обов'язково розкажіть про наші прості, але дієві рецепти своїм близьким і будьмо здорові!